Слава Україні! Новини цього дня знову про надію, мужність і війну. Рашисти обстрілюють Харківщину та Дніпропетровщину. Внаслідок ударів з ураганів в Криворізькому районі загинула жінка. Ще троє поранені. На Харківщині ж після того, як вороги гатили по Золочеву з артилерії, загинули два чоловіки. Внаслідок пожежі на Запорізькій АЕС сьогодні відімкнули останню лінію електропередач, яка з'єднувала вузол електростанції з енергосистемою України. За кожен злочин проти нашої країни російські окупанти відповідатимуть. Вже зараз бійці ГУР провели операцію зі знищення місць базувань ворогів у тимчасово окупованій Кам'янці-Дніпровській. Там знищили базу зберігання бюлетенів для проведення псевдореферендуму. А 28 рашистів, 2 склади боєприпасів та 3 одиниці бронетехніки окупантів знищили бійці ОК «Південь». Помстимося за обстріли наших міст. Протягом ночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, мінометів та РСЗВ. У Нікополі пошкоджені до 10 приватних будинків та багатоповерхівка. Обстрілами понівочено також 2 навчальних заклади. Навіть в окупованих містах, як от Святогірськ на Донеччині, наші військові, зокрема прикордонники, дають відсіч ворогу. Тут лінія розмежування – річка Сіверський Донець. Через неї наші бійці ворогів не пропускають. Постійно всіма засобами, які нам надають, вони в нас не встигають устигати. Будь-що нам би не дали, танк дадуть, ми і танком будемо стріляти, нема проблем. Артилеристи 44-ї бригади теж стріляють влучно. Ось як знищують ворожу гармату «Гіацинт». Знищувати ворожу техніку нам допомагає британська амуніція. Повітряні сили Великобританії звітують. За півроку війни здійснили 1000 місій до України. Транспортували майже 2 мільйони патронів, 25 тисяч комплектів бронежилетів, 86 тисяч шоломів і 5500 одиниць протитанкової зброї. Королівські повітряні сили також транспортували та доставили на тренувальні бази понад 4,5 тисячі військових Збройних сил України сюди, до Об'єднаного Королівства, аби вони вдосконалили свої навички для захисту своєї країни. Вибухи не лише на фронті, але й біля російського посольства. У столиці Афганістану, Кабулі, біля установи внаслідок вибуху загинули мінімум 10 осіб, серед них 2 російські дипломати. Кинув гранату в поліцейських. Напередодні у Львові до правоохоронців надійшов виклик про те, що невідомий чоловік на одній з вулиць чіпляється до людей та погрожує їм гранатою. Патрульні приїхали, аби втихомирити чоловіка, але той ж бурнув розривний снаряд у співробітників поліції. Одну гранату 24-річний харків'янин кинув у бік правоохоронців, другу – у салон службового автомобіля. На щастя, ніхто не постраждав, патрульні встигли відбігти. Відремонтувати треба хіба авто поліцейських. Внаслідок вибуху у легковику вибило вікна та пошкодило сидіння. За замах на поліцейських та незаконне поводження зі зброєю зловмиснику загрожує максимальне покарання – довічне ув'язнення. Майже 1000 хворих лише за минулий тиждень. На Львівщині збільшується кількість недужих на COVID-19. Минулого тижня від ускладнень внаслідок коронавірусної хвороби померло 5 недужих. Тому медики закликають вакцинуватися тих, хто іще цього не зробив. Також в Україні дозволили введення другої бустерної дози. Другу бустерну дозу можна вводити людям, в яких пройшло мінімум 4 місяці від попередньої бустерної дози, які мають вік старше 60 років, які мають хвороби, які призвели до зниження опірності імунної системи. Згідно з повідомленнями Міністерства охорони здоров'я, невдовзі бустерну дозу дозволять усім охочим. Записатись на вакцинацію можна у свого сімейного лікаря чи самостійно у системі Хелсі. Більше за прізвище Бандера рашисти бояться лише бойових машин, названих на його честь. Жартують про бандеромобілі українські військові. Автівки з такою назвою на фронт відправляють волонтери зі Львова. Їхня фішка – це пікапи-позашляховики, обладнані так званими турелями, спеціальними кріпленнями для найрізноманітнішого озброєння – від стрілецького до протитанкового.
Перед однією з відправок на поле бою бандеромобілі заїжджають на площу Ринок. Символічно, що новенькі авто паркують перед розстріляною російською технікою, бо саме для знищення ворогів такі машини і відправляють на фронт. Адже в зоні бойових дій вони як риба у воді, про що волонтерам звітують самі військові. Вони всі пишуть кожен, типу, ось відео, типу, ось як ми приїхали на машині, відпрацювали. Три вертольота з пікапів, з цього одна бригада зробила і просто показувала ці вертольоти нам, як вони збивають. Вони безпосередньо працюють, під'їжджають із самого пікапу, вони мають енлави і джавеліни. Всі машини купують за кордоном. У Львові їх ремонтують, фарбують та бронюють. Це теж обов'язково. Загалом відправили у військо вже 116 машин. Ювілейний, сотий. Автомобіль імені Степана Бандери волонтери подарували добровольчому батальйону «Карпатська Січ». Січовики на озброєнні мають потужний американський кулемет, тож попросили під нього спеціальну турель, щоб можна було їхати і одночасно стріляти. Цей автомобіль також оснащений кулеметом американським, бранник, якого москалі дуже бояться, вже за нього ходять легенди. Він 800 набоїв за хвилину випускає. Тобто, щоб під'їхати і швидко спрацювати, і поїхати, це суперова машина. Таку турель волонтери з проекту «Бандеромобіль» робили вперше. Раніше конструкції збирали для радянської стрілецької зброї. Та з появою нових калібрів від західних партнерів, кажуть, просто змушені вдосконалюватись. Це турель зроблена на основі такого башенного механізму. Тобто вона не просто повертається на там, 180 градусів для стрільця, а вона може обертатися на 360 градусів і ще додатково тут є окремий кут, який можна обстрілювати вже в стабільному положенні башні. Постачати такий транспорт на фронт команда бандеромобілівців планує аж до перемоги. Замовлень, кажуть волонтери, вистачає. Близько 700 є замовлень. В день у нас близько 10 замовлень. Ми зараз збираємо на 4 бандеромобілі для грузинського легіону. Аби підтримати покупку автомобілів гривнею, доларом чи євро, шукайте реквізити на сайті bandera-car.com.ua. Туди ж можна писати, якщо хочете просто допомогти бандеромобілівцям, або ж якщо вашому підрозділу потрібне таке бойове авто. Сховають і техніку, і зброю. Маскувальну сітку, якою можна накрити пів футбольного поля, цими вихідними сплели у Львові. До акції, яка стала національним рекордом, долучилися понад 2000 людей різного віку. Впродовж вихідних вони вручну, стрічка за стрічкою, створювали найбільше в Україні маскувальне полотно. Встановлення унікального досягнення зафільмувала знімальна група «Першого Західного». Аби сплести найбільшу в Україні маскувальну сітку, львівські волонтери мали лише 2 дні. Штабом обрали Палац мистецтв. Саме сюди міські організації, які займаються створенням маскування для військових, позвозили власні конструкції для плетіння. Робочі місця для охочих долучитись до рекорду облаштували на різних поверхах палацу. Я планувала за 2 дні 6 великих сіток. Це 84 квадратні метри. Це розмір 6x9. Це бліндажі, це танки, це бронетехніка. Ми доплітаємо 10-ту. Змінився і відтінок маскування. Замість класичних зелених кольорів тепер переважають коричневі та пустельні. Зараз ми плетемо південь, це є степ Куйот, це в гарячі точки Херсонщини і Миколаївщини. Велике замовлення. За 2 дні до плетіння найбільшої сітки країни долучилися майже 2500 львів'ян – від дітей до людей пенсійного віку. Хтось приходив на декілька годин, а хтось, як 6-річна Яся, з мамою на всі вихідні. Я розтріпую стрічечки, щоб можна було швидше плести, для того, щоб захищати наших військових. Поки всередині доплітають останні метри маскування, на подвір'ї Палацу мистецтв розстеляють вже готові сітки, аби представник Національного реєстру рекордів України зміг усе точно виміряти, їх складають у 4 шари. Кількість десятки. Їх дуже багато, вони дуже багато різних розмірів. Від 28 метрів на 1,5 до маленьких 3x3. У нас дуже різні розміри. Після детальних замірів і підбиття загальної цифри, представник реєстру рекордів готовий оголосити результат. Такий рекорд не може не відбутися.
І він відбувся. 2208 метрів квадратних. Саме такий розмір львівської маскувальної сітки. Попередній рекорд належав чернівцям. Його львів'яни перевершили на 558 метрів. Складність була в тому, щоб всі сітки вдалося розтягнути до їх природних параметрів, адже сітка сама по собі, особливо синтетична, вона просто збігається. Завдяки встановленому рекорду львівські волонтери, які забезпечують військових маскувальними сітками, зможуть закрити ті потреби, на які мали піти тижні. Наш штаб волонтерський, котрий називається «Порохова вежа», він сплітав за місяць приблизно 700-800 метрів квадратних сіток. Ми сплели тут за два дні більше 2000 метрів квадратних. Тобто це фактично робота за 2,5 або за 3 місяці, тобто за літо. Після встановлення рекорду львівські волонтери збирають кошти для закупівлі нової тканини та основ для плетіння сіток. Адже в цих виробах на фронті постійна потреба. Для того, щоб зробити свій внесок, пишіть на електронну скриньку Львівського обласного молодіжного центру. І вам нададуть усі реквізити. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі». Я ж додам, що сам рекорд сплетіння найбільшої маскувальної сітки у Львові був під загрозою зриву. В перший день встановлення досягнення мало не зірвало аварійне відключення електрики у Львівському палаці мистецтв. Та волонтери не розгубились і декілька годин плели маскування при світлі ліхтариків мобільних телефонів. Двоє на одному кріслі. У сільській школі Грушева, що в Меденицькій територіальній громаді, двоє директорів. Один керівник, який за сумісництвом і вчитель з історії, поновлений на посаді рішенням суду. Інша – новопризначена на конкурсній основі. І якщо дехто з батьків за нову керівницю, яку вважають перспективнішою, то закон говорить про інше. Попереднього керівника потрібно поновити на посаді згідно з рішенням суду. Навпроти Грушівської школи, де навчається трохи більше 100 дітей, зібралося 30 батьків. Чоловіки та жінки невдоволені діями Андрія Крупача, який обіймає посаду директора навчального закладу уже 18 років. Нічого не змінюється, абсолютно нічого. Школа, як я вчився в 2003-2004 році, так і зараз вона в тому самому стані, а то в багатьох моментах і в гіршому стані. Асфальт, він ще й до мене, напевно, був. Він так і стоїть зараз. Ви можете обійти яку вам школу і подивитися. Там зробили просто зі спортивного майданчика для дітей, де діти мали би бігати, навчатися, розвиватися. Там просто зробили котельню і склад, де дрова складають. Немає ні дитячого майданчика біля школи, навіть немає елементарної лавочки. Ми хочемо йти в Європу, Європейський Союз. З цим керівником ми не відчуваємо ніяких змін позитивних. У моєї дитини у 5 класі була історія, була півроку історія. Його не було, пізніше інший вчитель заміняв його. І він в кінці взимку прийшов і виставив оцінки, не знаючи, що діти вчили на уроках. Окрім батьків дітей, невдоволені і деякі вчителі школи. Кажуть, працювати в навчальному закладі в таких умовах зможе не кожен. Це справжнє пекло, щоб передати все те, що відбувалося. Директор не відповідальний до своєї роботи, він не був присутній. Я звільнилася за власним бажанням минулого року. Я не могла дивитися на нездорову атмосферу у школі, тому що коли він викликає вчителя у кабінет свій, ці вчителі заплакані, залякані виходять. Про безгосподарність керівництва школи також говорить місцевий староста. Цей директор, який звільнений і зараз поновлюється, займався школою, школа просто не усувалася вниз, а летіла. Тут стояло питання багато років, не чистилася територія, благоустрій не проводився, дрова не складалися, котельня працювала з перебоями. 27 травня цього року в Меденицькому управлінні освіти прийняли рішення звільнити з посади директора Грушівської школи Андрія Крупача, незважаючи на те, що у чоловіка контракт до 2026 року. Мені просто ні з того, ні з цього присилають наказ поштою, рекомендованим листом з повідомленням про звільнення. В управлінні освіти запевняють, керівник не часто приходив до школи, яку потрібно було готувати до початку навчального року, в непростих умовах воєнного часу. Він взагалі не виходив на роботу. Він не виходив на роботу,
Ну, якщо він був за рік, місяць часу, то було добре. Натомість організували конкурс, і за його результатами управління освіти призначило на посаду директора Грушівської школи нового керівника. Ним стає колишня заступниця Андрія Крупача Ганна Андрухів. 18 липня проходив конкурс, і я пройшла конкурс, і згідно закону, наказу відділу освіти, я є директором, призначена директором школи. Наказ відділ мені освіти не дав про те, що я звільнена. Тому я виконуючий директор школи. Жінка переконує, останні 3 роки тим і займається, що господарює у школі. Ми його зремонтували. Слухайте, людина. Бруківка зроблена завдяки мені. Друга бруківка завдяки мені. Це не за рахунок. Фоє зроблено завдяки мені за тих 3 роки, відколи я стала заучем. Прошу сказати, що Андрій Михайлович зробив за 3 роки. Тим часом, як Меденицьке управління освіти проводило конкурс на посаду нового керівника Грушівської школи, Андрій Крупач подав заяву до Дрогобицького районного суду, вимагаючи скасувати наказ щодо свого звільнення і, відповідно, поновити його на посаді. Як аргумент, пан Крупач у суді назвав дистанційне навчання, через яке йому, як вчителю історію, за сумісництвом не обов'язково приходити безпосередньо на робоче місце. Аби уникнути штрафних санкцій, 22 серпня цього року в Меденицькому управлінні освіти виконали рішення суду і відповідним наказом таки поновили пана Крупача на роботі. Однак, переконує старий новий директор, якщо цю справу він виграв, то лише де-юре. Де-факто у нього немає доступу до документації навчального закладу. Мокра печатка уже в нової керівниці, яку управління освіти так і не звільнило. Відділ освіти 22.08.2022 року мене поновлює на роботі. Проте з тим наказом вони мене не ознайомлюють і далі. Виконує обов'язки всі Андрухів, вона всі документи підписує, кадрові, звільняє людей з роботи, призначає заступника, призначає нового, тарифікацію підписує, тобто вже фінансові документи підписує. Я коли прийшов 2 вересня на роботу, мені навіть ключів ніхто не дав. Розуміючи, що навчальний заклад не може мати 2 керівників, а так триває уже півмісяця, в управлінні освіти вирішують виправити ситуацію. З юридичної точки зору неправильно. Нам прийдеться звернути Анну Миколаївну. Прийдеться чекати апеляції, на яку ми подали. Результат апеляції, яку подало Меденицьке управління освіти проти поновлення на посаді Андрія Крупача, з нетерпінням чекає і керівництво Меденицької територіальної громади. Ситуація буде тимчасовою, оскільки відділ освіти подає апеляційну скаргу, тобто в апеляційний суд, і вже апеляційний суд, який прийме рішення, тут дуже однозначно буде відділ освіти, напевно, буде приймати рішення, чи залишати того директора, теперішня директор, та що раніше була заступником директора, вона ж не просто призначена. Вона теж прийшла за конкурсом. Тим часом у Грушівській школі не розуміють, як їм працювати далі і чиї доручення виконувати. Як я стала на такому роздоріжжі, 2 директори, я один, і все-таки я пішла на сторону того директора, в якого на даний момент є і печатка. Для юристів, які працюють в Меденицькій громаді, ситуація й дотепер неоднозначна. Якщо брати закону, з точки зору законності, то теперішній директор Андрухів Ганна Миколаївна також має всі підстави вважати, що вона є чинним директором, оскільки її було призначено по закону, вона пройшла конкурс. Ну і це неоднозначна ситуація, яка потребує вирішення в апеляційній інстанції. Незалежний юрист Дмитро Швець називає справу складною. Каже, треба дочекатися результату апеляції. А наразі він рекомендує зазирнути в реєстр юридичних осіб, аби визначитися, хто на цей момент є офіційним директором Грушівської школи Меденицької територіальної громади. В реєстр пише, що Крупач Андрій Михайлович – уповноважена особа. Дата оновлення даних – 4.09. Це означає, що саме Крупач Андрій Михайлович має право чиняти будь-які дії від школи. Фактичне перебування печатки, в кого вона там перебуває, воно не впливає, тому що якщо я там цей новопризначений директор по конкурсу вчинить будь-яку дію з тими документами, це буде нести для нього відповідальність, ці документи, ну, вона, по суті, не має права вчиняти дії. Розгляд апеляції стосовно справи може тривати декілька місяців. Віталій Ковеле, Юрій Кість, програма «Очі». Теплопостачальні підприємства Львівщини на 85% готові до опалювального сезону, повідомили у департаменті паливно-енергетичного комплексу Львівської облвійськадміністрації. Наразі теплоелектроцентралі інспектують і сьогодні навідались до однієї із найбільш
проблемних на Львівщині – Новояворівської ТЕЦ. Нагадаю, у 18-19 роках новояворівчани місяцями виживали без опалення і гарячої води, оскільки компанії, які мали б забезпечувати їх комунальними благами, постійно змінювались. Більше того, одна з них фігурувала у кримінальній справі, на її майно наклали арешт. Відтак, керівник не міг укласти договір на постачання газу, а працівники розбіглись, бо їм боргували зарплату. Готувати мережі до опалювальних сезонів було нікому. 2 роки тому ТЕЦ почала управляти нова фірма «Нафтогаз Тепло». Відтоді зривів опалювального сезону не фіксували. Та чи буде так цьогоріч, Марина Піталяк дізнавалася. На станції тривають останні приготування. Деталі, що вийняли з обладнання, сортують, що вже непридатне викидають, решту відчищають і лагодять. Це насос, який закачує солей і розчин в систему. Розборка, чистка, точимо деталі, які треба. Тобто не самі точимо, але токар є. Він сам старий, але буде новий. Це 2 котли, які забезпечують місто гарячою водою і теплом. Звідси пара потрапляє у генератор. А на виході залишок пару поступає на підігрівачі мережевої води. От саме там безпосередньо вже нагрівається теплоносій, який йде в місто, який якраз і опалює повністю всі системи в місті. Для потреб міста вистачає 1 котла, другий – на випадок аварій, резервний. На цьому котлі було проведено 2 роки тому капітальний ремонт, повністю поміняні екранні стіни на 100%. В першому котлі десь приблизно на 20% були проведені заміни, ремонтні роботи. Котли вже на даний момент часу до опалювального сезону готові. Кажуть, техніка вже не нова, відтак труднощів не бракує. Багато деталей російські, доводиться повністю замінювати прилади, аби не купувати комплектуючі в країни-агресора. Окрім ремонту котлів, на ТЕЦ перевірили й допоміжне устаткування, провели ревізію насосів, аварійні деталі замінили. Вскривали топки котлів, перевірили обмурівку, поправили обмурівку, почистили пальники, перевірили це все, опресували котел. Під час ремонтних робіт у мережах виявили чимало проривів, втім їх ліквідували. Централь до опалювального сезону, певнять, готова на 90%. У нас 17 базових підприємств. Ну, загальний стан підготовки – це десь в середньому 85%. От. Власне, що по Новояворівській ТЕЦ, ну, вже другий сезон ми не маємо таких суттєвих проблем з проходженням опалювального сезону. Магістральні мережі вже заповнені. До кінця місяця мають запустити воду безпосередньо в будинки. Опалювальний сезон у Новояворівську заповняють, стартує згідно з графіком. Марина Пітеляк, Павло Замрій, програма «Очі». Перший комунальний МРТ-апарат. Уряд Польщі подарував одній із львівських лікарень новітній магнітно-резонансний томограф. До цього дослідження МРТ та КТ здійснювали при медзакладах приватні установи. Віднині у лікарні Святого Луки – власний томограф. Завдяки йому лікарі мають змогу обстежувати головний мозок пацієнта, хребет, судини, суглоби та внутрішні органи всього за 20 хвилин. Ось такий подарунок від польських партнерів тепер стоїть на подвір'ї лікарні Святого Луки, що у Львові. В модульному приміщенні – апарат для МРТ-діагностики. Ще торік медзакладі планували придбати таке обладнання, та у квітні прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький навідався до лікарні і пообіцяв подарувати його Львову. Свого слова дотримав. На Західній Україні немає іншого такого класу обладнання. Це є надсучасне, саме потужне обладнання. Враховуючи потужність даного обладнання і обстеження до 20 хвилин пацієнта, то ми в добу можемо обстежити до 40 пацієнтів. Подивитись на томограф нині приїхав державний секретар канцелярії польського президента. МРТ ще не під'єднали до мережі лікарні. Тільки-но це зроблять, розпочнуть обстежувати пацієнтів. Потрапити на прийом зможе кожен охочий, не лише львів'яни, але й тимчасові переселенці. Резонанс магнетичний є нарядом
Магнітно-резонансна томографія є тим інструментом, який дає змогу провести якісні дослідження перед проведенням операцій. Такі операції в Україні потрібні не лише військовим, а й цивільним дорослим, дітям, які постраждали внаслідок збройного конфлікту. Конфлікту зараз не всеред дітей, людності цивільної, як і всеред учасників валки збройної. Перший матч з перемоги. Львівська футзальна енергія вдома приймала хмельницький «Сокіл» у межах першого туру екстраліги. Від початку повномасштабної війни це перший офіційний футзальний матч у Львові. Формати і склад чемпіонату від 24 лютого змінилися. Більше про це і перебіг матчу розкаже Алла Васьковська. Енергетики готуються до старту першого матчу. Свого суперника «Хмельницький Сокіл» вони знають вже давно. Не один сезон разом відіграли у екстралізі. Та цього року в найвищому дивізіоні футзалу зміни. Насамперед гратимуть без чемпіона – херсонського «Продексіма». Та ще без трьох команд зі Сходу та Півдня. Натомість є одразу 5 клубів-дебютантів. Загалом у чемпіонаті беруть участь 10 команд, розділені за територіальним принципом на групи «Захід» і «Центр». Воно буде класичних 2 кола, просто зі своєї зони ти зіграєш на коло більше, а потім плей-офф. Тому тут немає, можливо, і добре, що саме вересень, жовтень ми не будемо в довгих роз'їздах. А так ми все рівно зіграємо з зоною «Центр», по 2 матчі, дома виїзд. До середини першого тайму енергія намагалась розхитати захист «Сокола». Господарі затисли своїх суперників біля воріт і не давали їм простору для атак. На 6-й хвилині міг забивати Тарас Кузь, але хмельничан рятувала стійка. До речі, у каркас воріт енергетики до кінця першого тайму влучали ще тричі. Та на перерву пішли за рахунку 0-0. По грі я задоволений, кількість створених оббили весь каркас, тому десь той нерв з'явився. Але нам тяжко даються ігри, команда не просто молода, вона і грає на експресі. На початку другого тайму відкрив рахунок у матчі Віталій Радевич. Вихованець «Енергії», гравець збірної України, що цього сезону перейшов у львівську команду з франківського «Урагану». Між іншим, в енергетиків ще 2 новачки зі збірної України – Михайло Зварич та Сергій Малишко. У другому таймі зробили аналіз в роздівалці і добре, що вийшло забити. Забиваєш, завжди стає щось легше і впевненіше себе команда почуває. Хмельницький «Сокіл» цього матчу мав кадрові проблеми. Тому трійка досвідчених – Андрій Хамдамов, Костянтин Абзалов та Кирило Бабак – відіграли майже без замін. Після голу хмельничани випустили 5-го польового гравця і отримали ще один гол – порожні ворота від Андрія Цілика. Я вважаю, що ми достатньо сковано зіграли. Допустилися багатьох помилок і не реалізували свої моменти. У «Енергії» було ще декілька нагод забивати, але «Сокіл» надійно грав у захисті та вчасно рятував свої ворота. У підсумку матч завершився перемогою господарів 2-0. Суперник почав грати в 5-х, але якщо на 0, то значить добре ми зіграли в обороні, значить так добре склався для нас матч. Наступний матч екстраліги у Львові відбудеться 6 вересня. Дебютує в елітному дивізіоні футзалу львівський клуб «Інайті» в протистоянні з івано-франківським «Ураганом». Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі». На сьогодні це всі новини. Зустрінемося завтра о 19 та 21.00. Мирної ночі і до зустрічі.